У Мукачеві зведуть новий центр надання адміністративних послуг. І не будь-де, а прямо на території ратуші – історичної та архітектурної пам'ятки. Про це відзвітували на сайті Мукачевської міської ради 3 травня 2017 року. У публікації йдеться. Вже отримано позитивний висновок державного підприємства «Укрдержбудекспертиза» проектно-кошторисної документації, реконструкція існуючих приміщень, адміністративної будівлі під СНАП по площі Духновича, 2 в місті Мукачево. Загальна площа новобудови – 1634 метри квадратних. Площа реконструкції – 308 метрів квадратних. Новий ЦНАП плануємо звести позаду міської ратуші і зробити будівлю максимально зручною та сучасною. Будівля буде доступною для осіб з обмеженими можливостями, повідомляє перший заступник Мукачівського міського голови Ростислав Федів. В новій будівлі працюватиме офіс міграційної служби, рецепція, зал очікування, санвузли. Також облаштують зал урочистих подій РАХСу, працюватимуть служби Держгеокадастру, МРЕВ. Мукачівці зможуть отримати весь комплекс послуг, оформити документи на житло, землю, внутрішній та закордонний паспорт, права водія та ряд інших сервісів. На засіданні міської ради депутати рішення підтримали, тож будівництву ЦНАПу дали новий старт. Чи дослухались тоді до альтернативних думок у владі? Чи потрібно витрачати десятки мільйонів гривень? Коли в місті незадовільний стан доріг, житловий фонд потребує ремонту, неосвітлені вулиці, потрібно чимало працювати над благоустроєм. Своїми силами ми щось тут підсипаємо, трошки робимо, але ніяких зрушень. Писали в міську раду, підписи всіх жителів вулиці є зібрані, але поки що ніяких змін, зрушень в кращу сторону немає. В квітні місяці побачив на інформації Мукачево.нет, що ці одна вулиця Лебедєва відремонтована, а вулиця Борша-Кам'янського запланована бути відремонтована разом з вулицею Зеленою. Повинна бути була в списку тих, які будуть закінчені з ремонтом у 2017 році. Ну так у нас асфальт роблять. Що роблять? Кіть у нас такі майстра дуже добрі. Гроші переводять, а толку нема. Там вони прикладували комунікації і тільки заасфальтували этот именно скритий асфальт. Треба було повністю площадку накривати новим слоєм, цього би не було. Весною відремонтують, куди дінуться. Тільки за счет наших податків і так далі, і так далі. Це жалко, це наші гроші, їх треба беречь. Значить, нічого у нас не буде. Я думаю, що нелогічно зараз будувати ЦНАП. Тобто це виходить, що ми робимо євроремонт у будинку, який розвалюється. Тому я думаю, що має бути якийсь планомірний розвиток міста. Спочатку треба відремонтувати всі ці такі питання, які є нагальними, аварійними. А потім вже, якщо у нас би були всі дороги рівні, всі садочки і школи відремонтовані, тоді б можна було подумати про будівництво ЦНАПу чи ще якихось інших таких об'єктів. Доцільності нагальної не було. Чому? Говорю зразу. Ну, запланувати на цей об'єкт, на реконструкцію цього об'єкту понад 30 мільйонів гривень для проведення робіт – це занадто, при тому, що ми маємо сьогодні вкрай інші важливі об'єкти, які би могли бути реконструйовані, побудовані і так далі, так далі. До речі, і теж до США, ті ремонти доріг поточні, капітальні. Під час сесії рішення про забудову ЦНАПу не було одностайним. Наша фракція самопомочі, в принципі, підтримувала тезу, і також у них є розуміння, що дійсно зараз не на часі, напевно, будівництво ЦНАПу, але, як ми знаємо, у нашій міській раді більшість належить фракції «Єдиний центр» і КМКС, тому, звичайно, це рішення було прийнято і підтримано. Згідно замовлення на роботи, за даними сайту системи «Прозоро», вартість робіт передбачається в майже 33 мільйони гривень. Із цієї суми в минулому році витратило місто біля 13, точно вам зараз не скажу суму, і в цьому році передбачено ще на завершення будівництва біля 20 мільйонів гривень. Ще на початку 2017 року не передбачалося виділяти 12 мільйонів гривень на створення ЦНАПу. Тому всередині року, щоб акумулювати ці кошти, треба було відмовитися від реконструкції деяких вулиць, садочків. В цьому ж році передбачено 20 мільйонів. Вони закладені вже безпосередньо в бюджет з початку року і повинні, в принципі, планомірно використовуватися в подальшому.
Для чого потрібно було чергове будівництво на десятки мільйонів? Чи насправді все так прозоро у будівництві? Спробуємо з'ясувати. Переможцем тендеру на будування ЦНАПу стала львівська фірма «Шлях». Заявки на участь у тендері подавали дві фірми – обидві – «Замаш Закарпаття». Група компаній «Енергомонтаж» зі Львова та ТОВ «Шлях» теж зі Львова. Різниця у пропозиціях – 40 тисяч гривень. Тож, можливо, доцільно говорити про те, що переможець був відомий заздалегідь. Адже переможець ТОВ «Шлях» виконало не один тендер в Мукачеві. За ним вже є ремонт тротуарів, реконструкція внутрішньоквартального проїзду по вулиці Підопригори 5 у Мукачеві на майже 1,5 мільйони, Сеченова – 1 300 000. Згідно громадської антикорупційної експертизи результатів державних тендерів України, результати тендеру за участі ТОВ «Шлях» мають формалізовані ознаки переможця. Цікавимося більше львівським підприємством ТОВ «Шлях». Вводимо прізвище засновника товариства. Згідно офіційних документів, це Лукіна Валентина Григорівна. Виявляється, що ТОВ «Шлях» не вперше виконує роботи в місті номер 1. Всього перемогли та підписали контрактів в Мукачеві ці львівські підприємці на суму 35 514 498 гривень. Уклали з товариством «Шлях» контракти відділ капітального будівництва виконавчого комітету Мукачівської міської ради на 32 мільйони майже 800 тисяч, будівництво ЦНАПу та управління міського господарства виконавчого комітету Мукачівської міської ради 3 замовлення, сума майже 3 мільйони гривень. Це згадані вищі реконструкції внутрішньоквартальних проїздів та тротуарів. Переглядаємо контракт на будівництво ЦНАПу, хто ж його уклав від імені міськвиконкому. Замовник – відділ капітального будівництва, який очолює Ярослав Попек. До членів тендерного комітету, які від імені відділу капітального будівництва надали перевагу ТОВ «Шлях», війшли головні спеціалісти, інспектори цього відділу та заступники начальника відділу капітального будівництва. Заступником відділу капітального будівництва є Федіва Надія Васильівна. Оскільки перший заступник міського голови має таке ж прізвище, то нас ця інформація не могла не зацікавити. Вводимо Федіва Надія Васильівна у пошуку декларацій. Виявляється, її чоловік – радник Мукачівського міського голови, батько першого заступника міського голови, який, до речі, народився на Львівщині. Федів Євген Теодорович. Повертаємось до ЦНАПу, тендер на будівництво якого виграла фірма зі Львівщини. Підозрілим, в тому числі і аналітикам, здається те, що останнім часом на тендерах виграють не закарпатські товариства, а на зразок товариства «Шлях». Кожен із нас має можливість зайти на сайт «Прозоро» і подивитися, чим дихає ця фірма. На жаль, нічим не дихає. Я ніяк не міг знайти офіційні дані, що це за фірма. Єдине, що можна відкрити, це договір, який був заключений з цією фірмою для проведення цієї реконструкції. І там тільки в одному випадку можна було подивитися, що це, хто це, хто директор і так далі. Їх чисельність, їх можливість на тому сайті нічого подивитися не можна. Мене дуже дивує, чому ця фірма при практично відсутності інформації за неї, немає ніякої прозорості, вона виграла цей тендер. Що цікаво, львівські фірми займаються і питаннями благоустрою, і освітленням. В одному з випусків ми розповідали про підприємця зі Львівщини, який освітлює ратушу та інші об'єкти в місті. Інші займаються будівництвом, благоустроєм та ремонтами. Невже в Мукачеві та на Закарпатті немає достойних фірм? Адже принаймні тоді б податки залишалися в області. Чи це ймовірна чергова схема системи відкатів? Стверджувати нічого не беремось. Чомусь у нас пішла така мода, що тендери по використанню бюджету міста, бюджету розвитку міста, практично виграють 90% не підприємці або підприємства міста Мукачево чи Закарпаття. Те ж саме було із закупкою так званих знаменитих наших автобусів. Теж було закуплено через приватне підприємство міста Львова. З неофіційних джерел нам стало відомо, що стосунок до підприємства, яке займається будівництвом ЦНАПу, імовірним субпідрядником може стати один з колишніх львівських чиновників. Перелік засновників юридичної особи – товариство з обмеженою відповідальністю «Мукачівський будівельно-монтажний холдинг». Цетлін Ігор Олександрович – 100%. Адреса засновника – Львівська область, місто Львів, залізничний район, вулиця Доробок, будинок 48, квартира 69. Перелік засновників юридичної особи – ТОВ «Шлях», яке виграло тендер на майже 33 мільйони на будівництво ЦНАПу. Лукіна Валентина Григорівна – 100%. Адреса засновника – Львівська область, місто Львів, залізничний район, вулиця Доробок, будинок 48, квартира 69. Адреса одна й та сама. Засновник Мукачівського будівельно-монтажного холдингу та товариства «Шлях» мешкають в одній квартирі. Неофіційні джерела припускають, що мати субпідряд на будівництво ЦНАПу може і компанія «Мукачівський будівельно-монтажний холдинг», засновником якого і є колишній чиновник Львівської ОДА.
Розмір внеску до статутного фонду підприємства, який він вніс, 1000 гривень. А юридична адреса цього підприємства – звичайна квартира, місто Мукачеве, вулиця Береста Олексія, будинок 32, а квартира 82. Цей чиновник, судячи з мережі Фейсбук, є добрим другом одного з депутатів міської ради від владної більшості. Юридична адреса підприємства – Мукачівський холдинг, дивним чином, на окрузі того самого провладного депутата. Імовірно, на користь того, що саме цей колишній чиновник має стосунок до будівництва ЦНАПу в Мукачеві. Говорить і те, що на його сторінці можна знайти інформацію про стан будівництва майбутнього приміщення. У публікації йдеться про проведення авторського нагляду за будівництвом об'єкту «Реконструкція існуючих приміщень адмінбудівлі під ЦНАП по вулиці Духновича 2 в місті Мукачево. До речі, про згаданого нами пана писав інтернет-портал «Наші гроші». У публікаціях йдеться про те, що саме його компанія вигравала великий тендер на будівництво на Львівщині. Той час, коли він був керівником головного управління житлово-комунального господарства Львівської ОДА. Ми не беремося нічого стверджувати, тому й звертаємося до управління міського господарства надати відкриту інформацію щодо фірми-підрядників. Адже вважаємо цю інформацію суспільно значимою. І жителі міста повинні знати, хто займається будівництвом та є підрядником. Договір підписано на використання бюджетних коштів понад 30 мільйонів. 30 мільйонів коштів, які повинні використатися в процесі роботи по реконструкції цього об'єкту. Я вважаю, що, ну, мої догадки, мені кажеться, що до кінця сроку проведення реконструкції можливий варіант, сума і збільшиться. Здати будівлю в експлуатацію повинні до кінця цього року. До слова, в новому ЦНАПі планується розмістити МРЕО, РАКС, абонентський відділ водоканалу, паспортний стіл та ряд інших комунальних підприємств міста. Тобто, як ми розуміємо, якщо ці установи переїдуть в цю нову будівлю, звичайно, звільниться в місті Мукачеві декілька дуже ласих, так би мовити, шматочків нерухомості. Що з нею потім подальшому буде, сказати важко, це все. Це краще запитати міського голови. І тут згадується історія із приміщенням жіночої консультації та проводяться певні аналогії. Це приміщення вже виставляють на аукціон з метою подальшого продажу. І ці об'єкти теж так будуть переведені, потім будуть виставлені на аукціон і будуть продані. Кому? Це вже питання зовсім друге. Не буду я затрагувати це питання, це вже буде на совісті тих депутатів, які будуть голосувати щодо передачі власність тої чи іншої фізичної чи юридичної особи. Кажуть, новий ЦНАП хочуть зробити з прозорими стінами, аби символізував прозорість дій чиновників. Чи настільки прозорими є його закладені основи? Подивимося, як закінчиться це будівництво, як закінчиться ця реконструкція і по закінченому періоді, яка буде використана сума. Я думаю, що вона буде, ну, на процентів 20-30 більша. Наші чиновники, які сьогодні контролюють реконструкцію цього об'єкта, зацікавлені в тому, щоб максимально списати бюджетні кошти на цей об'єкт і прозвітувати нашим мешканцям, що от дивіться, як ми ефективно спрацювали по забезпеченню вашого благополуччя щодо надання послуг по цим питанням. Я вважаю, це популізм, повний води популізм, і говорити за якусь ефективну працю щодо нашої мерії я не бачу можливості. Як то кажуть, благими намірами. Ну і нагадаю, нещодавно ми розповідали про те, що в Хусті теж будують ЦНАП. Ми поспілкувалися з будівельниками, які працюють там. Запитали їх і про вартість будівництва подібних об'єктів. Вартість будівництва усередина зараз по об'ємам робіт по будівництву ЦНАПа в середньому з благоустроєм виходить біля 11 тисяч, ну від 10 до 11 тисяч в загальному вийде за квадратний метр будівлі офісної. Роботи ще не завершені, тобто, ну, вже по завершенню точніше можна буде сказати загальну суму. Але на даний момент по договору от така сума виходить. Тож порівнюємо. 1634 квадратні метри Мукачівського ЦНА помножимо на 11 тисяч. Виходить 17 мільйонів 974 тисячі гривень. Нехай не 18, а 20 чи навіть 25 мільйонів. Але ж мукачівці зі своїх податків за новий ЦНАП заплатять 32 мільйони. Це станом на сьогодні. І нема жодної гарантії, що до кінця року для цього не виділять ще кілька мільйонів гривень. Запитали ми у хуських будівельників, чи беруть вони участь у подібних тендерах. Брали участь у тендерах у Мукачівському районі, у Віршавському районі, ну, але не виграли тендера.
ну, місцевим підприємствам трошки легше вигравати. Вони можуть зменшити ціну, тому що не треба по різних причинах там витрати менші в них, тому що вони на місці, нам вже треба і добиратися, і ну, проживати десь. Ну і повертаючись до ЦНАПу в Мукачеві, знову ж таки постає питання, чому тут надають перевагу підприємствам не те, що з-за меж міста, а й за меж області. В той час, коли забудовники кажуть, що на місцях зазвичай надають перевагу своїм же підприємствам. Підприємство, яке знаходиться на місці тендера, може знизити ціну до мінімальної, за яку може виконати. Запитали мої колеги у будівельників, чи взялися б вони за будівництво Мукачівського ЦНАПу, кажуть, потрібно бачити документацію і проекти, але. І не бачив навіть, коли він проводився, той тендер, ну, не цікавився. Тож, підсумовуючи, поки що ЦНАП у Мукачеві платникам податків обходиться в майже 33 мільйони гривень. Чи варто говорити про завищення вартості? Ці питання мають вирішувати аудитори та правоохоронці, якщо факти будуть доведені. Наводить на певні роздуми перемога фірм за меж міста та області, переважно зі Львівщини, які і отримують контракти на найбільші суми в той час, коли місцеві підприємці про такі речі навіть не здогадуються. Чи все так відкрито і прозоро? Чи йдеться знову про родинні зв'язки, земляцтво, за мовчазної згоди депутатів та керівництва міста? Висновки робити кожному. Ми ж через засоб масової інформації звертаємось до влади зробити максимально прозорими рішення, які стосуються коштів платників податків, тобто кожного з нас. З приводу будівництва скандального об'єкту до міського голови звернувся і голова Мукачівського осередку радикальної партії, заступник голови обласної організації РПЛ Володимир Шубець. Тож наводимо текст заяви дослівно далі. Андрію Вікторовичу, вимар Мукачева, яка називається містом номер один. Позиціонуєте себе та свою команду як прогресивну, яка в своїй роботі керується європейськими цінностями. Зверніть увагу на те, як члени вашої ж команди дерибанять кошти громади міста, прикриваючись тендерами та замовленнями. Будівництво ЦНАПу мукачевцям вже обходиться у майже 33 мільйони гривень. Цілком очевидно, що до кінця року виникне потреба виділити ще кілька мільйонів на його добудову. Станом на сьогодні вже зрозуміло, що вартість робіт завищена, щонайменше на 10 мільйонів. Звертаюсь до вас, як до міського голови, розірвіть договори з сумнівними компаніями із за меж міста та області. Збережіть кошти платників податків Мукачева. Я зі свого боку, як представник громадськості, готовий надати вам всебічну консультативну та організаційну допомогу та підтримку, аби довести факт, що закарпатські будівельники відомі своєю майстерністю далеко за межами області і країни, здатні побудувати найгірше і дешевше. А кошти громади незаконно використані сумнівними фірмами, договори якими укладені від імені міської ради, а значить і від вашого імені теж, зможете перенаправити на лікування важкохворих та тих, хто насправді потребує допомоги та підтримки. На потребу збільшення фінансування цих програм вже неодноразово звертав вашу увагу. Голова Мукачівського міського осередку РПЛ, заступник голови Закарпатської обласної організації РПЛ Володимир Шубець.